Невдалі жарти, що можуть мати серйозні наслідки. За словами Мукачівця пана Олександра, 5 листопада під колеса його авто невідомі підкинули вибуховий пакет. І сталося це не вперше. З початку року це вже четвертий вибух. І такий він доволі, потужної сили. Бруківка була пошкоджена, перший вибух, але це не петарда, тому що новорічна петарда – це є такий хлопок і все. Це вибух такої сили був, що тремтіли вікна і двері, і тому подібне, сигналізації на машинах. Розцінювати інцидент як залякування чи попередження Мукачевець не поспішає. Та нервує не тільки він. На днях вибух почули й у дворі сусідки. Переходить вечір, ми вже боїмося того, що тут у нас постійно якісь вибухи. От ми вже тут почали чергувати, може когось зловимо, але нам не вдається, чесно кажучи, це зробити. Думали спочатку, що це є хуліганство, мало ли що може бути. Люди по-різному бувають, але ми просто боїмося за своє життя. Практично два рази на тиждень ми чуємо ці вибухи. Маємо дітей, діти бояться, вони кидають прямо або під вікном це, або у двір кидають. 5 листопада Мукачевець викликав поліцію. Однак помітних ознак вибуху слідчо-оперативна група не виявила. Наразі проводять перевірку. Вчора, 5 листопада, на лінію 102 надійшло повідомлення від мешканця Мукачева, що проживає по вулиці Кошута, про те, що напередодні ввечері 4 листопада о 19:30 він почув на вулиці незрозумілий звук та виявив біля свого автомобіля чорний політилений пакунок. На місце події виїжджали працівники слідчо-оперативної групи. Вони оглянули територію двору господарства. Жодних підозрілих пакетів, предметів чи вибухових пристроїв не виявлено. Наразі за даним фактом проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято остаточне законне рішення. На сьогодні мешканці будинків по вулиці Кошута планують встановити камери відеоспостереження, щоб виявити можливих зловмисників.